може мені так отак. Опачки! Буква П. Фу. Так як... Я Настя Мацибура, лисанка, мене багато хто знає. І я працюю в нашому міському будинку культури, чим дуже пишаюсь, може десь в глибині душі. Ну, в моєму випадку це буква П, підтримка. І тільки мама, сестра, друга мама, і вони завжди підтримують. Завжди підтримують в плані того, понянчить, коли мені треба відволіктися від таких домашніх справ. Зараз, саме зараз я говорю про декретну відпустку. І ну, за що я відповідно їм дуже сильно вдячна. Це можна оставити. Якщо що, нехай вони побачать, потішаться. Чоловік — це взагалі моя підтримка, опора. І я завжди заздрила в якомусь випадку тим людям, які діти, чиї діти виросли за кулісами. Мені здавалося, що в них якесь інше життя. Але, мабуть, би я собі такого не хотіла. Мені комфортно відчуватися, бо що вони вдома, а я собі тварю. Тварю і витворяю. Ну, у цьому є великий приклад тому, що зараз 20:49, а я тут, а в мене 6 років синочку, 4 місяці доні, 4 місяці доні, а я тут, а вони вдома. Підтримка – це така відповідь на питання. Насправді, моя така думка, що потрібно. Ну, чому б і ні? Потрібні робочі місця людям. От, я нормально відношуся до наших законів, головне, щоб всі там були в темі. Це раз. По-друге, ну, міністерство все одно виконує немало важливу роль в плані якихось бумажок, документів. Це також важливо. Я чогось думаю, що над... От я з тих людей, над ким все-таки потрібно, ну, щоб був якийсь десь вище дядько, який там давав якісь певні... поради, я це так назву, не закони, а є саме поради. От. Я сама, звісно, можу бути руководителем, от. Але має бути, якщо конкретно, має бути. Для чого? Для душі. Для душі, тому що ми за це абсолютно отримуємо мізерну заробітну плату, знову ж таки кажу, як працівник будинку культури. Кому повезло більше в житті, він отримує ще якийсь від цього прибуток, але я вважаю, що для душі. Я вважаю, що одиницю виміру таланту можна придумати тільки в тому випадку, коли хтось придумає одиницю виміру душі. Ні. І я з тих людей, які просто не дозволять собі сказати, що так. Не дозволю. Просто це для мене буде як злочин. Я просто людина, яка любить чогось ліпить сніжку. І коли навіть людина знає, що вона буде робити зараз не якісно, а як попало, аби, але проявляти ініціативу це робить, я можу сказати... Я вважаю, що, звичайно, краще робити якісно, один раз якісно, чим 100 разів, як попало. Ну так. Мені здається, що вони взагалі на 100% складаються з води. Вони ж у воді живуть. А що? А, вони ще буде розсіять. Короче, талантливий чоловік талантливий во всьому. Надо впарить холодильник, впарим холодильник. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, і там дзвіночок є такий. Натискайте на нього, щоб першими отримувати наші нові відео. Всіх люблю. А можна я ще скажу одне? Я просто, коли... Ну просто я вам скажу, а ви потім виріжте. Коли я вирішила це питання взагалі прогуглить, як можна творити неякісно. Ну, для мене це взагалі загнало мене в тупік. Там муха? Віє. Коси? Віє, справа. Брови?
Це право? Коротше, нормально? Я думаю, як можна творити неякісно? І я написала, як можна творити неякісно? І мені таке написало, якісний ремонт в квартирі. Все, більш ніхто це, походу, не гуглив. І я така подумала, ну реально. Ну, тобто, коли ти заходиш в кімнату, і ти замовив якихось там малярів штукатурів, і бачиш, що це, ну, типа, срала, мазала, білила, абсолютно те, що ти хотів. Так само і в творчості. Якщо ти це робиш, як попало, ти не отримаєш результату.